Слава Україні! Та героям слава! В Миколаєві 26 жовтня, 976-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора росіяни досить рано пустили іранські мопеди. Вже десь близько 9-ї вони літали над Києвом. І, на жаль, був прильот в багатоповерхівку. Вже відомо про одну загиблу людину і більше 10 травмованих. А потім росіяни атакували балістичними ракетами Запоріжжя та Дніпро. Щодо Запоріжжя, то там наслідки влучань поки що невідомі, а в Дніпрі, на жаль, знову є загиблі. На даний момент двоє людей загинуло та теж більше 10 травмованих і багато зруйнованих будинків. А щодо дронів, то росіяни випустили 98 штук, наші хлопці збили 44 і ще 44 десь впали, як завжди на відкритій місцевості, нічого не пошкодивши. А щодо Одеси, то зранку був дрон, поруч з Одесою його збивали, була повітряна тривога, а зараз вон повідомляють, що балістика на Одесу. А в Миколаївській області лише шахеди літали, так обстрілів ніде не було, навіть в районі Очакова. А на Херсонщині, на жаль, знову є загиблі, троє людей загинуло, семеро травмованих. Ну і трошечки гарних новин, росіяни там плачуться, що по Липецькому аеропорту щось там прилетіло, якісь дрони. Ну, побачимо. Чекаємо ще на гарні новини.